Нова жертва путінського режиму, українського журналіста, засудили за вигаданий злочин. Таємничі плани Білого Дому. Навіщо Трамп хоче вивести війська з Афганістану? Рік да Вінчі. У Луврі готують наймасштабнішу експозицію робіт художника. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. На сході ні на день не припиняється протистояння. Вже від початку доби поранено двох наших військових. Ранок на фронті російські окупанти почали з мінометних обстрілів. Двічі атакували захисників Зайцевого на Луганському напрямку. І тричі оборонців Павлополя на Донеччині. На позиціях армійців розірвалося зо три десятки ворожих мін 82-го калібру. Противник також застосовував протитанковий ракетний комплекс, вів вогонь з гранатометів і великокаліберних кулеметів. 15 років ув'язнення за вигаданий злочин. Окупанти засудили українського журналіста і блогера Станіслава Асєєва за рішенням так званого Верховного суду ДНР. Українця звинуватили у шпигунстві та екстремізмі. Станіслав Асєєв, відомий під псевдонімом Станіслав Васін, зник іще на початку червня 2017-го. Згодом стало відомо, що він у полоні бойовиків, які звинувачують його у шпигунстві на користь української армії. СБУ затримала колишнього заступника міністра економіки. Його підозрюють у державній зраді і завданні шкоди обороноздатності України. За даними відомства, затриманий разом з іншими посадовцями уклав свідомо збитковий контракт з іноземцем на виготовлення і постачання ліній з виробництва артилерійських снарядів. Аванс від оборудки – 8 мільйонів 200 тисяч доларів – учасники схеми привласнили, а обладнання в Україну так і не потрапило. Чиновника затримали сьогодні в аеропорту Бориспіль. Прізвище в СБУ не називають. Втім, відомо, що заступником міністра економіки в попередньому уряді був Юрій Бровченко. Аеропорт Бориспіль повністю відновив свою роботу після вчорашнього інциденту. Напередодні там через різкий запах аміаку півсотні людей звернулися до медиків зі скаргами на погіршення самопочуття. Одну людину ушпиталили. Пасажирські термінали зачинили і затримали близько десятка рейсів. Сморід на литовищі поширився через хімікати, якими обробили поля неподалік. Епізод розслідує комісія Держслужби з надзвичайних ситуацій. Розповіли надзвичайники про стан повітря над всією Україною. За даними ДСНС, рівень вуглецю в повітрі вже у нормі, а ранковий туман пояснюють теплою погодою. Та стурбованість, яка розповсюджувалась серед громадських організацій, поширювалась засобами масової інформації, на наш погляд, вона не має суттєвих підстав. За даними спостережень у всіх наших крупних містах, концентрація оксиду вуглецю становила від 0,1 до 1,4, якщо це співставляти, співвідносити до гранично допустимої концентрації, яка складає 5 мікрограм на метр кубічний. Правоохоронці з'ясовують причини катастрофи гелікоптера на Полтавщині, в якій загинув колишній міністр аграрної політики Тарас Кутовий. Вертоліт упав напередодні на присадибній ділянці приватного домогосподарства у селі Тарасенкове. Людей у той момент поруч не було. За штурмалом був сам Кутовий. Він летів з Києва до Полтави без пасажирів. Тіло загиблого доправили в Лубни на судмедекспертизу. На місце трагедії прибули експерти. Вони мають встановити обставини авіатрощі. Прощання з Тарасом Кутовим відбудеться завтра у клубі Кабінету міністрів. На Дніпропетровщині дощами та ґрунтовими водами розмило міст. Люди в розпачі, кажуть, так переправа довго не простоїть. Як зарадити руйнуванню і чи є гроші на ремонт, дізнавалась Олена Мандалюк. Проваля утворилася на мосту через Дніпро, що сполучає лівий та правий берег міста Кам'янське. Прірву 2 метри на метр сфотографували місцеві мешканці і все виклали в інтернет. Жахливий стан переправи зібрав безліч негативних відгуків. Ще й гірша картина під мостом. Частина балок майже вщент зруйнована. Тут взагалі повимивало. Я не знаю, як це ліньовки не працюють, чи як це виходить. Тут, ну, ужас. Я не знаю, в якому стані мост там під низом, ну, піска не було. Місцеві кажуть, дощі розмивають міст уже 2 роки поспіль. Дощова каналізація на шляхопроводі взагалі не працює. З опадами проваля стають дедалі більшими, а опори руйнуються.
А здесь постоянно потихоньку. Там вот провалилось, и оно все стекает вниз. И это самое. Это каждый раз, когда дощ проходит и начинает подмывать, потихоньку і подмиває. Після розголосу споруду укріпили піском, проваля засипали і зробили прохід для пішоходів. Повністю склони моста, от вони йдуть із піска. Тобто засипана гліна, піщано-глиняна смесью, утрамбована. Тобто все по технології виконано, і зараз тротуарна частина встановлюється бетоном. Чи надовго вистачить такого ремонту, невідомо. Капітально лагодити міст посадовці поки що не планують. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Новий імператор Японії Нарухіто сьогодні офіційно зійшов на трон. Церемонію наживо транслювали всі телеканали країни. Щоб привітати новообраного монарха, до Токіо прибули лідери майже 200 держав світу. Серед них і президент України Володимир Зеленський. Востаннє в Японії інтронізували нового монарха 30 років тому. Наприкінці квітня імператор Акіхіто відмовився від престолу через поважний вік і передав владу синові. 59-річний Нарухіто – перший імператор Японії, який народився після Другої світової. З початком його правління в країні починається нова ера – рейву, що означає порядок і гармонія. Путін та Віктор Орбан вплинули на ставлення Трампа до України. Про це повідомляє «Вашингтон-Пост» з посиланням на власні джерела. Видання пише, що господар Кремля і угорський прем'єр під час розмов з американським президентом виставляли Україну як безнадійно корумповану, яка ще й намагалася підірвати його позиції на минулих американських виборах, йдеться у повідомленні. Путін та Орбан нібито вмовляли голову Білого Дому не підтримувати українську владу. Дипломат Джордж Кент під час свідчення у Конгресі повідомив, що саме через Путіна та Орбана Трампа так дратував Зеленський. Росія, Китай та Іран намагаються втрутитися в майбутні американські вибори. Про це в інтерв'ю NBC заявив засновник Фейсбуку Марк Цукерберг. За його словами, цього разу вони працюють обережніше, ніж 2016-го. Однак у Фейсбуці, мовляв, також не пасуть задніх. Системи компанії зараз більш просунуті, тож соцмережа готова протистояти будь-яким спробам іноземного втручання, запевнив Цукерберг. Сьогодні спливає п'ятиденний термін перемир'я на півночі Сирії. Курди і далі відступають від кордону. 17 жовтня Туреччина і США домовилися на 120 годин припинити воєнну операцію Анкари, яка прагне створити у прикордонному районі так звану зону безпеки. В разі поновлення наступу на курдські загони Сполучені Штати готові застосувати зброю. Проте сподіваються на мирне врегулювання ситуації. Президент Туреччини Реджеп Ердоган своєю чергою запевняє, щойно спливе час перемир'я, наступ його армії поновиться. Сьогодні Ердоган зустрічається з Путіним у Сочі. Вони обговорять ситуацію в Сирії і роботу Конституційного комітету країни, який має зібратися наприкінці жовтня. Покинути Афганістан. Пентагон розробляє план, за яким всіх до останнього американських солдатів заберуть з країни, вивідала преса. Невже Трамп наважиться відкликати війська? І чому Іран може стати наступною мішенню? Дмитро Анопченко про військові плани Білого Дому. Американські військові перебувають в Афганістані довгі 18 років. Із 2001-го, коли операція «Нездоланна свобода» стала відповіддю на теракти 11 вересня. Забрати солдатів додому вже котрий президент обіцяв, але щоразу військове відомство було проти. І лише зараз Пентагон розробляє покроковий план, за яким з країни мають забрати абсолютно всіх, повідомила в своєму ефірі «Сенсацію» телекомпанія NBC, дізнавшись про події від своїх джерел в Міноборони. Ми дізналися, що Пентагон щойно розпочав планувати операцію щодо повного виведення військ з Афганістану. Прямого наказу поки не було, але все це через те, що президент Трамп вважає, що повернення солдатів додому – це перевага для його виборчої кампанії. Саме із майбутніми президентськими виборами преса пов'язує все, що відбувається. Мовляв, Трампу потрібен красивий жест, який показав би людям ефективність його зовнішньої політики. І тому перед дислокацією військ у Сирії, де за наказом президента частина військ пішла, кинувши свої бази, може бути лише генеральною репетицією майбутніх подій в Афганістані. Коли головнокомандувач ухвалить рішення особисто, миттєво і не спитавши нікого, він і сам цього особливо не приховує.
Мене обрали тому, що я обіцяв забрати солдатів додому. І зараз це непопулярна думка, тому що компаніям, що торгують зброєю, цей план не подобається. Великі збройні фірми цього не люблять. Але для мене основні два моменти. Перший – це збудувати стіну. І другий, ще важливіший – повернути війська додому. Тому військові почали розробляти хоч якийсь план, щоб емоційне рішення глави держави не застало їх зненацька. І навіть діють на випередження. Протягом року забравши з Афганістану 2000 офіцерів і не надіславши їм нікого на заміну. Інше питання, що їм, можливо, доведеться розпочати кампанію в іншій країні – Ірані, якому Дональд Трамп зараз погрожує небаченим за силою ударом. Я намагаюся виходити з війн, але, можливо, нам доведеться ще й починати їх. І зараз ми готові краще, ніж колись. Якщо Іран дасть привід, то отримає такий удар, якого ще ніколи не було. Єдина надія, що президент все ж обмежиться ударом санкційним та економічним. І його знов-таки стримують майбутні вибори і громадська думка. А вона на боці тих, хто пропонує мирне вирішення. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Партія чинного прем'єра Канади Джастіна Трюдо перемагає на парламентських виборах. Про це свідчать попередні результати голосування. Ліберали, за прогнозами, отримують понад 150 мандатів. На другому місці – опозиційна консервативна партія. У них понад 120 місць. На третій позиції – прихильники незалежності провінції Квебек. Хороший результат на цьому волевиявленні показали націонал-демократи і зелені. Після оголошення результатів політики мають сформувати керівну коаліцію. Канадійці від одного узбережжя до іншого відкинули роз'єднаність і негатив, відмовились від жорсткої економії та суворих обмежень, проголосували за прогресивний порядок денний та рішучі дії щодо змін клімату. Наша команда лібералів повертається до роботи з великою довірою до вас. Ми підвищимо рівень життя в країні, вилучимо з вулиць зброю і далі інвестуватимемо в наших громадян. Чергова битва за Брекзит. Британський парламент береться до розгляду законопроекту, який зробить вихід з ЄС реальністю. Втім, це зовсім не означає, що країна розлучиться з Євросоюзом уже найближчим часом. Шанси, що Брекзит відбудеться за планом, оцінювала Світлана Чернецька. Зліва – прихильники Брекзиту, справа – противники. Поодинокі протестувальники зустрічають депутатів на під'їзді до парламенту. Усередині цієї історичної будівлі кипить робота. Законотворці дочитують документ на 110 сторінок. Це перелік необхідних змін для введення Брекзиту в британське законодавство. Цю паку паперів вони отримали лише напередодні ввечері. Багато хто навіть очей не зімкнув, вивчаючи плани уряду. Одна з багатьох причин нашого занепокоєння щодо цього законопроекту – це обмаль часу. Прем'єр нам обіцяє, що ситуація покращиться, коли ми вийдемо з ЄС. Але в документі не згадано багато питань, зокрема щодо робочих прав. І загроза цього законопроекту не лише в тому, що ми бачимо на папері, але й у тому, про що там не сказано. Уряд депутатів квапить. На обговорення, внесення поправок та голосування відвели лише 3 дні. Адже досі сподіваються вивести країну з ЄС в останній день жовтня. Депутати, які не підтримують такого розкладу роботи, автоматично не підтримують і Брекзит 31 жовтня. І вони це мають чітко розуміти. Якщо все пройде за планом уряду і закон таки затвердять, Брекзиту бути. Але депутати вже готують поправки, якими цілком можуть затягнути процес надовше. Серед пропозицій законотворців – і новий референдум щодо виходу з ЄС. У Брюсселі таким розвитком подій не здивовані і чекають, чим же все закінчиться. Ми готові до будь-якого сценарію, але я вже не раз говорив, Брекзит без угоди – це не наше рішення. По правді, мені боляче від того, що я стільки часу присвятив Брекзиту. Тоді, як міг працювати над тим, щоб зробити цей союз кращим для його громадян. Яке марнування часу та власних сил. Ані час, ані сили британські депутати не марнують і вже взялися до гарячих дебатів. Без більшості прем'єрові буде непросто отримати схвалення парламенту. І цілком ймовірно, що Лондону доведеться відкласти вихід з ЄС щонайменше до кінця року. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Тракторний пікет. У Німеччині сьогодні протестували фермери. В акціях взяли участь десятки тисяч аграріїв, які приїхали в центр мегаполісів на тракторах. Чого вимагали, розкаже Тетяна Логунова. Берлін, Бонн, Мюнхен та ще з десяток великих міст Німеччини. Їхні центральні вулиці сьогодні були заблоковані для руху машин та громадського транспорту. Дороги заполонили трактори, на яких з'їхалися фермери з усієї країни.
Усе навіть краще, ніж я собі уявляла. Ми організовували акції протесту через соцмережі, і багато фермерів були налаштовані критично. Не знали, чи варто їхати. Але зараз у нас чудовий настрій, і ми бачимо підтримку. Нам сигналять і підморгують фарами водії вантажівок. Вітають і деякі пішоходи. Хоча в містах багато і тих, кого ми дратуємо. Протестують фермери проти політики уряду, а саме так званого аграрного пакету, який у вересні представили міністри сільського господарства та охорони довкілля. Це комплекс заходів, спрямованих на захист природи, тварин і комах. Серед іншого, він передбачає заборону гліфосату, який використовують для боротьби з бур'янами, і запровадження жорсткіших норм утримання свійських тварин. Планується також знизити вміст нітратів у ґрунтових водах, скоротивши використання деяких добрив і рідкого гною. Фермери вважають, що ці заходи поставлять під загрозу існування тисяч господарств. Ми теж хочемо захищати довкілля. Насправді ми зацікавлені у цьому найбільше, адже працюємо з природою, а нас звинувачують у тому, що ми лише шкодимо їй. Ми хочемо, щоб нас долучили до обговорення цього пакету. Ми готові подискутувати, що вже зроблено і що ще можна зробити, але цього не відбувається. Не до вподоби фермерам і угода про зону вільної торгівлі, яку ЄС уклав з державами Меркосур. Вони побоюються, що якісну, але дорогу німецьку сільськогосподарську продукцію витіснять з ринку дешевші імпортовані з Південної Америки продукти. Тетяна Лунович, Слав Фролов, новини, Німецьке бюро телеканалу Інтер. Наша з вами допомога потрібна півторарічному Якову зі Львівщини. У хлопчика рідкісне ускладнення після пересадження печінки. Зараз за життя хлопчика борються бельгійські медики. На лікування сина батьки вже витратили майже 200 тисяч євро. Далі платити нічим. Тож благають про допомогу всіх небайдужих. Це наш Яків. От вони двоє зі старшою донечкою. Наше щастячко. Дуже любляться. На цих фотографіях Якову майже рік, проте він уже пережив непросту операцію на серці, а згодом і трансплантацію печінки. Життя немовляти рятували бельгійські медики, операцію провели успішно. Він набирав вагу по чуть-чуть, скріплявся такий, ну, син дуже добре себе почував. А от потім почалися от проблеми з кров'ю. Почав весь час падати гемоглобін, тромбоцити. З України Якова терміново доправили до клініки в Бельгію. Хлопчика діагностували рідкісне ускладнення, пов'язане з дією препаратів, які призначають після пересадження печінки. Зараз в нього є певні гематологічні проблеми, це є проблеми з дихальною системою. Це дуже складний механізм реакції організму двічі оперованої дитини плюс дитини з трансплантованою печінкою на імуносупресивний препарат. Минулого тижня в Якова сталося крововилив у легені та зупинка серця. Зараз наш язичок знаходиться в реанімації з анемією крові та після легеневим крововиливом, який спровокувала двостороння пневмонія. Стан його важкий, але дякуючи Богу стабільний. За одну добу перебування хлопчика в реанімації родина має платити 1500 євро. Таких грошей у батьків Якова немає, тож медики лікують у борг. Матеріальне становище дуже складне, а потребує ще довгої реабілітації син. Тому прошу всіх небайдужих допомогти нам, тому що дуже хочемо вже бути разом, здоровенькі. Коли саме хлопчик з мамою повернуться додому, наразі невідомо. Хоч лікування доволі складне і тривале, медики вже зауважують позитивну динаміку одужання. Кажуть, шанси на повноцінне життя в дитини є. Магда Крев'яз, Христина Гашенка, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер. Якщо ви хочете допомогти Якову, номер банківського рахунку тата хлопчика ви зараз бачите на екрані. Також усі реквізити для допомоги можна знайти на нашому сайті подробності.ua. В розділі «Ми допомагаємо». Париж готується до однієї з найважливіших культурних подій року. У Луврі відкриється виставка унікальних робіт Леонардо да Вінчі, присвячена 500-й річниці від смерті митця. Експонати збирали кілька років. Що покажуть, дізнавалася Анна Філь. Поки що в цих залах порожньо, але понад 200 тисяч квитків на виставку вже продано. Ажіотаж небувалий, адже вперше в Луврі можна буде побачити 160 робіт Леонардо да Вінчі. Збирали ці скарби з миру по нитці.
Роботи Да Вінчі розпорошені по всьому світу. Власникам часто складно з ними розлучатися. Але, на щастя, є чимало щедрих людей. Наприклад, Білл Гейтс і британська королева. Єлизавета ІІ взагалі виділила найбільше експонатів для нашої виставки. У самому Луврі зберігають 5 картин генія. Вони в центрі експозиції. Це, зокрема, легендарна Джоконда і прекрасна Ферундьєра, яку зобразили на плакаті виставки. Та найбільший інтерес до знаменитої вітрувіанської людини. Зображення зберігається в спеціальному сейфі у Венеції. Щоб привезти ескіз до Парижа, організаторам довелося пройти кілька місяців судової тяганини. Усі дуже хочуть побачити вітрувіанську людину. Це, мабуть, найвідоміша замальовка Да Вінчі. Її рідко показують, тож вивезти її з Венеції було складно, адже це лише аркуш паперу, і він ось-ось розсиплеться. У Франції цю роботу ми покажемо вперше. За словами кураторів, мета виставки – розкрити масштаб генія відродження. Тому тут і його скульптури, і манускрипти, та головне – картини. Центральним у житті та творчості митця був живопис. Він дозволяв відтворювати на полотні цілий світ. Тому Да Вінчі вважав його навіть вищим за науку. Це ми і хочемо показати відвідувачам. Виставка відкриється цього четверга, а відвідати її можна буде аж до кінця лютого. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Близько сотні позаземних об'єктів підуть з молотка у Парижі. Напередодні там стартував аукціон метеоритів. Його приурочили до 50-ї річниці висадження людини на місяць. А спершу колекцію можуть оглянути всі охочі. В центрі експозиції один з найбільших метеоритів, які зберігаються у Франції. Камінь знайшли за допомогою металошукача 9 років тому. За цей лот планують вторгувати до 100 тисяч євро. Метеорит знайшли неподалік франко-бельгійського кордону. Він третій за розмірами серед усіх, які коли-небудь знаходили у Франції. Хоча цей камінь ніби і не надто великий, його вага 363 кілограми. Думаю, такий об'єкт зацікавить не лише науковців, а й поціновувачів мистецтва. Він має цікаву форму і все ж таки прилетів до нас із космосу. У Сингапурі провели тестовий політ волокоптера або ж летючого таксі. Апаратом керував пілот, випробування тривало близько 2 хвилин. Волокоптер винайшли німецькі конструктори. Він здатен приземлятися і злітати вертикально, що дуже зручно в мегаполісі, де бракує місця. Коптер поки що може підіймати в повітря 2 людей і переносити їх на відстань до 30 кілометрів. Машину побудували на дрон-технологіях. Це робить її тихішою в роботі, безпечнішою і значно дешевшою, ніж традиційний вертоліт. Трипільська, молекулярна і навіть кухня майбутнього. На Буковині найвправніші кухарі зібралися на міжнародний кулінарний фестиваль. Чернівчан частували стравами, приготованими за столітніми рецептами. Що смакує найкраще, визначала Ольга Паламарюк. Домашній суп із корінням пастернаку, запеченими баранячими стегнами та грибами. Много лука, все естественно, без картошки, белые грибы. Вот в последнюю секунду наполняем белыми, наполняем маленькими пельменями. Да, дай покажу. Так, от котлов все отходим. Галина Лосева, ресторатор і кулінар, на Буковину привезла страви авторської трипільської кухні. Тут і так зване м'ясо Чингісхана, приготовлене на камінні, і індичка, запечена в тісті, і навіть мамалига за старовинним рецептом. Ми ганяємося за устрицями і за другими диковинами, а то, що лежить у нас під ногами, ми не бачимо. Ми зараз возрождаємо наші продукти. От, наприклад, улов місцевих риб. Рестораторка не лише готує, а й оцінює. У програмі міжнародного кулінарного фестивалю змагання відразу в кількох номінаціях. А тут має бути, як мінімум, 2 соуси в основному блюді. Обов'язково 2 види гарніру. І вони повинні сочетатися як по цвітовій гамі, так і по вкусовій. Не просто кусочок м'яса. Майбутній кухар Артем – претендент на перемогу в номінації «Найкраща страва з м'яса». За 45 хвилин хлопець приготував стейк із телятини. Основное – это телячья вырезка. Секрет мой – это в панировке из кондитерского моха и молотых фисташек. Поки одні учасники чеклують на кухні, інші готують на вулиці. Андрій приїхав з Білорусі, готуватиме кілька страв молекулярної кухні. Ми приїхали з кухнями, скажімо, нового світу, який хочемо удивити, як Україна, так і взагалі весь світ. У змаганнях візьмуть участь 500 учасників. Це і початківці, і професійні шеф-кухарі, і ресторатори. Триватиме фестиваль 2 дні. Завтра на черзі автентичні вегетаріанські страви та десерти.
Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер. Чернівецька область. Ну, а мої колеги вже наповну пораються на нашій інформаційній кухні. Результат ви зможете оцінити за пару годин у програмі «Подробиці». А я бажаю вам приємного вечора. До зустрічі.